тебя, ты тебя вижу, тебя надо уже поздравлять, да? Я контролирую, не буду. А, тут такая ситуация. Дышаем. Ну, зараз у нас проходять завдання щоденно. Постійно ми їх проводимо, готуємося до виконання бойових завдань, очікуємо наступу. І ну, мої розрахунки всі готові до виконання зараз в даний час завдань. Але ми постійно відпрацьовуємо свою майстерність. Пиряємося. Бляха. В сторону. Зараз ставлю контрольну точку наводки. Давай. Є? Західного озброєння, ну сказав би так, броньовані автомобілі. Я думаю, це було б зараз більш актуально при наступі, тому що у нас джипи, цивільні джипи і ГАЗ-66 базові автомобілі. Звісно, вони не броньовані. Коли є броньований автомобіль, це безпека особового складу в першу чергу. До бою готов. Особовий склад в укриття. Все, до бою. Ми готуємося до контрнаступу, щоб вже закінчити цю війну нарешті. Вже біля около місяця готуємося. Та й до цього ми все життя готувалися. З 2014 року. Наших побратимів то само. Ну, зараз перший раз. Поїдемо. Куди діватися?